трьом об'єктам. Перший — велика набережна 32А. По факту об'єкт не працює. Податково наклала на них там арешт на майно і опечатані деякі технологічні елементи даного об'єкта. Дозвільні документи на розміщення об'єкту і фото додаються, в разі необхідності можуть бути передані вам. Набережна лейтенанта Дніпрова. На цій набережній знаходиться газовий комплекс під брендом «Барс». Адреса розміщення співпадає з тією, що була надана. Ну, зараз перевіряють законність розміщення даного об'єкта. В місті взагалі-то таких кілька, у нас розташовано три. Отримали листа, підписаного заступником директора департаменту, начальником відділу ДАБІ Полтавської обласної, щодо перевірки документів і застосування заходів з демонтажу незаконно встановлених споруд. По кільком з них споруди встановлені відповідно до дозвільних рішень виконкому. Це блок кімнати, фактично, які використовуються як розрахунково-касові центри і магазини. По одній з заправок відкрита була декларація на будівництво. Це за адресою генерала Карбишева, 11.